Андрій Шевченко залишив посаду головного тренера збірної України з футболу. У нього закінчився 5-річний контракт. Про це Шевченко написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Андрій подякував президентові і виконкому Української асоціації футболу, гравцям та вболівальникам за підтримку і критику. Разом нам вдалося показати, що наш футбол може бути конкурентним, результативним і цікавим, написав тренер. Нагадаю, цього року із 44-річним Андрієм Шевченком українська збірна вперше потрапила до чвертьфіналу Європейського чемпіонату. Зараз головна команда країни бореться за участь у фінальній стадії Чемпіонату світу 2022 року. Шевченко був володарем золотого м'яча 2004-го, тричі ставав найкращим бомбардиром Ліги чемпіонів.